Знайдіть значення виразу «це додати 20», якщо це дорівнює 480, 780, 980. Будь ласка, виконай в зошиті «це додати 20», якщо це дорівнює 480 і так далі. Зупини наше відео, продовжиш, коли будеш готовий перевіряти. Сподіваюся, ти виконав. Це додати 20, якщо це дорівнює 480, то 480 підставляємо замість це, додати 20 отримаємо 500. Це додати 20, якщо це дорівнює 780, то замість це підставляємо 780. 780 плюс 20 буде 800. Якщо це дорівнює 980, то замість це підставляємо 900. 980 плюс 20 отримаємо 1000. Сподіваюся, ти виконав саме так. Знайдіть значення виразу 210 додати а, якщо а дорівнює 150. Будь ласка, виконайте в своєму зошиті. Знайдіть значення виразу. Якщо а дорівнює 150, а дорівнює 10, а дорівнює 0 та а дорівнює 700. Зупини відео, а ми будемо перевіряти. Сподіваюся, ти готовий.
Дивимося, 210 додати А, якщо А дорівнює 150, замість А підставляємо 150. Отже, записуємо то, 210 додати 150, отримаємо 360. Якщо А дорівнює 10, то 210 додати 10, отримаємо 220. Якщо А дорівнює 0, то 210 додати 0, отримаємо 210. Якщо А дорівнює 700, то 210 додати 700, отримаємо, звичайно, 910. Якщо виконав так, постав смайлик. Будь ласка, розв'яжіть рівняння. Розглядаємо перше рівняння. 340 додати х дорівнює 490. Х дорівнює 490, відняти 340. Тому що ви пам'ятаєте, якщо нам треба знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, 490 відняти 340, нам потрібно від 400 відняти 300, ми отримали 100, від 90 відняти 40, ми отримаємо 50 і отримаємо разом 150. Підставляємо в початкове значення 340 додати 150 дорівнює 300 додати 100 буде 400. 40 додати 50 – 90. Отримали 490. 490 дорівнює 490. Ми виконали це рівняння. Наступні два вам потрібно виконати самостійно в своєму зошиті. Зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, давай працюємо. Це відняти 120 дорівнює 630. Для того, щоб знайти зменшуване, нам потрібно різницю від різниці відняти від'ємник. Отже, це дорівнює 630.
Отже, це дорівнює 630 додати 120. Це дорівнює 750. 750 відняти 120. 700 мінус 100 буде 600. 50 мінус 20 буде 30. Отже, 630 дорівнює 630. А дорівнює 780 відняти 50. Отже, А дорівнює 730. 730 додати 50 буде 780. 780 буде дорівнювати 780. Я сподіваюся, що ти впорався із цим завданням. Будь ласка, спробуйте перевірити розв'язання рівнянь. Розглядаємо перше рівняння. 780 відняти це дорівнює 520. Це дорівнює 780 відняти 520. Це дорівнює 260. Для того, щоб нам перевірити, ми робимо перевірку. 780 відняти, замість це підставляємо 260. Дорівнює 520. Даний приклад правильно вирішений. Отже, 520 дорівнює 520. Це рівняння виконане правильно. Друге рівняння, будь ласка, розглядаємо. М додати 120 дорівнює 740. М дорівнює 740 додати 120. Дивимося, в нас є. М дорівнює 860. Отже, 860 додати 120 дорівнює 980. 740 не дорівнює 980. Отже, ми маємо 740 не дорівнює 980. Це рівняння є неправильним. К відняти 40 дорівнює 150. К дорівнює 150 відняти 40. Буде 110. 110 відняти 40 буде 70. Отже, 150 не дорівнює 70.